Спаситель, святаго Твоего Духа, и освяти воду сию. Залишається водою. Фізична формула, хімічний склад не змінюється, але вода набуває божественну енергію, яка і впливає на людину. Так само покликана і людина змінити свій стан. Я хотів би побажати кожному з нас, щоб ця священна вода очистила наші душі, наші серця, щоб ця вода очистила наші домівки, щоб вона очистила наше місто, очистила нашу країну.